Вітаю! У ефірі про нас погода на першому діловому у студії Таїсія Головко. Далі дізнаємо, чого слід чекати 6 липня. Вранці цього дня раніше спостерігали за туманом. І що відстелися по воді, буде хороша погода. Хороша погода чекає на жителів більшості міст центральних областей. Температура у регіоні буде різною. До максимуму піднімуться стовпчики термометрів у Дніпрі до позначки плюс 26, а градус нижчий показник зафіксують у Кропивницькому та Полтаві. У Вінниці, можливо, пройде дощ. На Західній Україні буде прохолодніше. У багатьох містах регіону очікують дощовий день. Парасолі знадобляться мешканцям Львова, Івано-Франківська, Чернівців та Тернополя. В інших населених пунктах буде сухо. Температура триматиметься в межах від 19 градусів вище нуля до плюс 21. Ясна погода порадує усіх, хто живе на півдні. У більшості міст повітря прогріється до 29 градусів вище нуля. Лише у Сімферополі прогнозують плюс 30. Майже увесь день буде сонячно. Якщо буде вільний час, то мешканці цього регіону можуть добре відпочити на природі біля води. На сході також буде переважно ясно. Хоч на небі над Луганськом та Донецьком подекуди з'являтимуться хмари. Середня температура у регіоні в день становитиме 27 градусів вище нуля. Вночі буде прохолодно, стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс 13. У Чернігові буде похмуро, утім ближче до вечора хмари над цим містом розійдуться. У всіх містах півночі буде сухо, тож жителі регіону можуть лишати парасолі вдома. Погода у Житомирі змінюватиметься протягом дня. Небо над Сумами буде чистим. До кінця доби земля у столиці залишиться сухою. Сонце грітиме мешканців столиці увесь день. Таке був про нас погоди на 6 липня. За місячним календарем це день спілкування. Можна заводити нові знайомства чи подзвонити старим друзям. У студії була Таїсія Головко. Бажаю, аби ви мали змогу насолоджуватись теплими днями, відпочивайте, радійте сонцю і теплу. До зустрічі!